Вітаю усіх слухачів Радіо Київ ФМ, радіостанції найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую усіх вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про вікові зміни у нашому зорі. Погодьтеся, багато з нас уже після 40, особливо у людей, в яких ніколи не було жодних проблем із зором, і ви чітко і гарно бачили все життя, але після 40 ви вже не так чітко можете прочитати дрібний шрифт або, от, знаєте, як перевіряють ниточку в голку засунути. Це нормально. Це перші ознаки так званої пресбіопії, але більше не буду говорити, тому що є в моїй студії фахівець, який розкаже і детальніше, і ґрунтовніше. Отже, говоримо сьогодні про те, що відбувається з нашими очима після 40 років. Вітайте гостя студії. Це Сергій Риков, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Сергій Олександрович, вітаю вас. Доброго дня. Це дійсно найкраще місто в світі Київ, тому що в Києві зосереджені найпотужніші медичні заклади, університети, академія медичних наук. І от жити саме тут, це є так, знаєте, символічно, правильно і перспективно. Це правда, не можу не погодитися. Так само у Києві працює і чудовий медичний центр, який називається «Очі клінік», де завжди можна отримати допомогу, консультацію, пройти діагностику, найновіші технології, супернове обладнання. І, звичайно, люди, бо, як ми знаємо, медицина – це найперше люди. Отже, звертайтеся, будь ласка, в «Очі клінік» за допомогою із вашим, якщо у вас щось не те із зором, Василя Липківського, 16В. Це адреса «Очі клінік», це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Або телефонуйте, щоб записатися, дізнатися деталі 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, то чи правильно я вказала, що те, що ми називаємо, що ви, лікарі, називаєте віковими змінами, це починається десь приблизно в 40, ну, після 40. 40-44 роки, десь так, 45 років. І це відсоток 15 звернень, наприклад, до мене на консультацію, і до кожного лікаря на консультацію. Ну, людина стала гірше бачить зблизька. І людина думає, що це патологія, що це дійсно хвороба. Ну, дійсно, ну, бачила людина добре, а тут стала гірше бачити. І коли приходить пацієнт, як би ми не обстежували, самі сучасні методики, і все, в кінці ми йому розповідаємо, що це фізіологічні зміни органу зору і організму, тому що всередині ока є м'яз. І от, наприклад, ну, ви знаєте, в 20 років, як виглядає там мужчина, жінка красива, тобто це красива фігура на качені м'язані, таке і таке інше. А після 45 років якраз от м'язи починають спрацьовуватися, а всередині ока є акомодаційний м'яз, який відповідає за гостроту зору. Тобто він такий круговий, цей м'яз, який тримає сам кришталик. І оцей м'яз, він працює весь час, працює. Те, що ви робите, наприклад, вночі, дивитеся в телефон, так, він перепрацьовує, йде спазм акомодації цього м'язу. Тобто, якщо гігієнічні вимоги не дотримуються, наприклад, до читання, до користування гаджетом і таке інше, він спрацьовується дійсно швидше. Якщо людина дає цьому м'язу більше відпочити, наприклад, от перерви між заняттями, півгодини попрацювали, годину, 45 хвилин, і 20 хвилин, півгодини відпочинку. Що таке відпочинок? Перерва була придумана для того, щоб діти і фізично трошки відпочили, правда, вони тепер за гаджетами, і зорова розгрузка. Для цього потрібно виходити на вулицю. Чому? Тому що людина, коли дивиться вдалину, далина більше 5 метрів, тоді оцей м'яз перестає напружуватися. І тоді ви можете зберегти зір достатньо довго. Можна одягнути окуляри в 40 років, 38 років для читання, а можна в 55 років, якщо до самої системи зору відноситися дуже поважно і робити профілактичні і огляди, і вправи різні. Які вправи можна робити, наприклад, профілактичні? Ну, це придумано нашими ще вчителями, така мітка на склі. Тобто, берете на склі, на вашому вікні ставите таку мітку чим-небудь і дивитеся з відстані 40 сантиметрів, то на цю мітку, то вдалину. То на мітку, то на вдалину. І таким чином
ми підкачуємо цей м'яс цилярний. Ми, коли дивимося зблизька, то м'яс скорочується. Коли вдалину, він послаблюється. І от так він працює. А коли він так працює, то йде кровонаповнення ока цього м'язу, і кришталик акомодує достатньо довго. Це індивідуальні такі характеристики, але є середній показник, що в 43-45 років треба мати слабенькі окуляри для читання, якщо у вас був 100% зір у молодості. Так, кілька моментів. Ну, по-перше, підтримувати свій зір і берегти свій зір от такими вправами, зокрема, як ви говорили, це зрозуміло. Спосіб життя, наскільки впливає на наш зір? Теж таке куріння, наприклад. Куріння токсичне для всього. Я не знаю організму, який позитивно впливає куріння, крім, можливо, на психіку і головний мозок, в якійсь мірі, коли люди без цього не можуть. Куріння – це токсини. А токсини, вони пошкоджують, скажімо, м'язи, нерви. І в мене є три таких досвіди пацієнти. Одна жінка, два чоловіки, які все-таки, ми знайшли причину, це все-таки никотин. Никотин – це значить дві пачки на день. Дві пачки на день – це вже токсичний вплив 100% на все. Ваша стенокардія, тобто ви можете захворіти на стенокардію, інфаркт серця. І саме головне, от у мене двоюрідний дід, він курив, дуже багато палив, да, дід Петро, і він помер від раку легень. От я до цього відносився до паління так собі. Але ну, я лікар, і я був, коли скривали діда, я побачив на ці легені, як вони виглядають. Через те, в мене прохання, якщо ви завели сім'ю, якщо ви народили дітей, якщо цього ще не зробили, а плануєте, то, будь ласка, кидайте палити і займайтеся чимось іншим, здоровим якимось видом спорту. Мені дуже подобається плавання, всім офтальмологам подобається плавання, тому що плавання, воно, розумієте, гармонійно-фізично розвивається організм. І оці рухи постійні, коли пливе людина, розумієте, покращується кровонаповнення головного мозку, значить більше кисню до головного мозку, до ока, і ми профілактуємо різні запальні процеси і спастичні процеси. Так що все в ваших руках. Це правда. Але іноді ще й буває не все. Генетика. От ми з вами, наприклад, це я вже точно знаю, що близорукість – це така генетична проблема. А от ці якісь вікові зміни, ну, пресбіопія – це те, коли близько не бачиш, правильно? Так, так. На це генетика впливає? Дійсно, якщо в людини є далекозоркість в сім'ї, що таке далекозоркість? От дитина народжується, повинно бути в неї плюс 3. У дитини, так? Потім там з віком десь плюс 2, плюс 1,5 діоптрії, а потім виходить на нуль в дорослому віці. Це називається еметропія. Так от, якщо дитина народжується, людина народжується, там немає такої маленької кількості плюса, а більше, наприклад, плюс 5, плюс 6, то дійсно тоді потрібно одягати окуляри набагато раніше. Тобто далекозоркість, тобто той плюс, який є у вас з дитинства, він потім додається, коли ви стаєте дорослим в 40-45 років. Тобто треба скомпенсувати ці окуляри. В таких випадках ми рекомендуємо мультифокальні окуляри або мультифокальні лінзи. Можливо, оперативне втручання і заміна кришталика, щоб людина бачила вже до віку, ну, нормально. Тобто, але це вже після 40 років. І ще скажіть, мені теж чула, можливо, навіть і ви розповідали, можливо, ні, що, от, наприклад, люди типу мене, в кого близорукість? Не слабкого ступеня. Слабкого ступеня, так. Але що от пресбіопії в мене не може бути. Тобто читати я буду до самої старості без окулярів. От при вашій короткозорості 1,5 діоптрії, це дуже хороша короткозорість. Це Богом подарована, тому що ви без окулярів будете читати завжди до останніх своїх днів життя. Реально, тому що з віком трошки появляється далекозоркості, яка буде компенсуватися, але у вас буде невеличка короткозорість, якою достатньо вам подивитися, почитати, подивитися. Якщо щось буде необхідно більш детальне, то тоді потрібно підібрати корекцію, скажімо, на півдіоптрії, на діоптрію більше. Це не міф, це правда. Якщо в людини короткозорість саме слабкого ступеня,
то ця, наприклад, от бабуся в сім'ї, кажуть, у нас читала, ще будучи на пенсії, без окулярів. Ну, правильно, тому що в неї була слабка короткозорість. А вдалину людина, яка має слабку короткозорість, ну, вона отак, прищуривши очі, в неї покращується зір, тому що зменшуються круги світлорозсіювання і збільшується контрастність. І через те людина з короткозорістю мінус одиничка, мінус півтори, вона може і не відчувати, що вона має проблеми, тому що вона зблизька бачить 200%. А вдалину компенсовано трошки менше. Так, ну, це хороші новини. Так, зараз багато маю ще й запитань про ті проблеми із зором, які можуть виникати вже у старших людей, вже 50-60+. Але хочу нагадати, що завжди отримати офтальмологічну допомогу ви, шановні слухачі, можете у медичному центрі «Очі Клінік» 0800-333-707. Це телефон, за яким ви зможете записатися, проконсультуватися. Дівчата все підкажуть, зорієнтують. Ну, а коли вже будете їхати, то знаєте, що їхати треба на Василя Липківського, 16В, це неподалік Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, 50+, які можуть виникати проблеми із зором у людей, які або і раніше їх, можливо, мали, так? Ну, от умовно кажучи, я, так? Чи може в мене ще в 50+, щось з'явитися, або у людей, в яких ніколи не було проблем? Дивіться, якщо в людини появляється пресбіопія, тобто з віком, то її можна компенсувати хірургічним шляхом. Ага. Звичайно. Це ми готуємо пацієнтів до того, що, в принципі, якщо вам це не шкодить, якщо у вас якась робота, яка не пов'язана з гостротою зору високою, то, в принципі, вам достатньо буде окулярів для читання. Але коли людина вже з віком погано бачить і вдалину, якщо маленький плюс появився, наприклад, плюс одиничка, то людина бачить уже 0,6 вдалину, а бачила 100% вдалину. Як тільки от появляється такий момент, тоді ми рекомендуємо рефракційну заміну кришталика. Це на кшталт операції з приводу катаракти. Тільки це з більшою вірогідністю гарантії. Чому? Катаракта – це вже зміни кришталика. І коли хірург йде на оперативне втручання, зрозуміло, тут вже йдуть якісь тверді маси і таке інше. А коли ми йдемо на рефракційну заміну кришталика, то сам кришталик, він такий, знаєте, як кисіль, він м'який. І вірогідності отримання ускладнень практично немає. І ми забираємо ті кришталикові маси і ставимо мультифокальний штучний кришталик. На все життя. Чому? Тому що ну, гарантії як таких немає, написано до 100 років. Тому що ми ставимо ці кришталики від народження діткам і ніхто їх не замінює. І практично ця мультифокальна лінза, вона просто людину відроджує. Якість життя, начебто 18 років, людина бачить на любій відстані. Чи є тут ризики якісь? Ну, маленькі ризики. Це хірургія. Поговоріть з хірургом, прийдіть в клініку, подивіться обладнання, подивіться, чи ліцензована клініка, яким обладнанням, якої фірми працює, яку лінзу ви собі виберете. Зараз же в інтернеті там така реклама, яку хочеш, можна ви. Приходить пацієнт до мене на прийом, він не питає мене, доктор, яку лінзу поставити при катаракті, да? А він каже, от я хочу, наприклад, ось таку лінзу. У мене немає там грошей на то. Прикре слово грошей. Прикре. Для лікаря страшна річ. Ви знаєте, я не торгую, я не продавець, я не вмію це робити. Я лікар, і я маю сказати, що потрібно зробити. Я хочу, щоб в нас була все-таки страхова медицина, щоб була можливість у наших пацієнтів ставити те, що вони заслуговують. Я би ставив всім практично мультифокальні лінзи. Вони зараз і дешевшають, і вибір більше для того, щоб повністю реабілітувати людину. Що таке людина погано бачить зблизька? Ну, це вже якийсь елемент депресії. Да-да. Що знайти, що сподивитися і таке інше. Розумієте? А коли в тебе мультифокальна лінза, ти бачиш все як в молодості. Є моменти. От мультифокальну лінзу, вчора в мене був прийом, і була пацієнтка, син хотів купити найдорожчу лінзу. Не можна, тому що в неї цукровий діабет. Цукровий діабет якраз така стадія, розумієте, що вже є зміни судин, і при цукровому діабеті, наприклад, там вторинну катаракту складніше оперувати лазером, якщо поставимо мультифокальну лінзу. Тобто отут треба запитувати лікаря. І оця моя любима фраза, якби ви були моєю родичкою, і потім я чесно кажу,
Тому що, як сказала одна бабуся, а ви правду кажете? Кажу, я сповідаюся. Ну як можна доказати пацієнту, що ти правду кажеш? Ти лікар, мене не вчили брехати. Ну, з іншого боку, якщо пацієнт не довіряє лікарю, то йому треба шукати іншого лікаря, якщо піддає під сумнів слова. Знаєте, от за свій вік у мене чудовий колектив, кафедра просто золота. 14 молодих лікарів, професорів, кандидатів наук, які оперують, які роблять все. От Оксана Васильівна Петренко пластику військовим робить, пластику обличчя. Професор Шаргородська займається глаукомою, професор Барінов дитинством, ви всіх знаєте їх, так? І от коли ми напрацьовуємо на себе от скільки пацієнтів, потім би нам хотілося десь втікти. Але тут уже ти нікуди не дінешся. Ти вибрав оцю дорогу, і ти нею йдеш до останнього. Розумієте, що таке до останнього? Не треба помирати на роботі. Ти повинен поставити собі якусь планку. Наприклад, я собі поставив планку 71 рік. Чому так? Ну, так мені захотілося, розумієте? Мені ще до цього 5 років, 5-6 років. І в мене скільки планів. І от ці плани мої, вони просто трошки, ну, я збуджую молодь, збуджую ідеями. Тому що скільки не реалізовано. І наші науковці, от українці, вони унікальні. Знаєте, за кордоном там якісь є межі. Угу. От туди не можна там, а у нас меж їх таких в науці немає. Нас, будь ласка, можна зробити любе відкриття, тобі в тебе його ніхто не забере, ти його тільки правильно запатентуй, заліцензуй і таке інше. У нас чудовий інститут Філатова, це наша заставка України, тому що це наш учитель Володимир Петрович Філатов був чудовим хірургом, він займався пластикою після війни. В нього є там декілька методик певних, є тканинна терапія по Філатову. І зараз там найбільша кількість науковців в цьому закладі. І от у нас дуже сильна офтальмологія в державі. У нас сильна приватна офтальмологія, тому що приватні офтальмологи виросли із бюджетних клінік, з бюджетних інститутів з великим досвідом. І от зараз, що добре, бо приватні клініки, вони мають можливість готувати собі кадри, тому що вони мають свої технології і таке інше. Своє обладнання, нове обладнання. І на сьогоднішній день, на мій погляд, от є одна проблема, от зараз зв'язано це з війною, довіряють заключенням тільки державних клінік. Дивно. Дивно, розумієте? Так. Дивно. Чому? Тому що от відправляють, наприклад, на консультацію, да, з ТЦК тільки в державну, то навпаки ми так розмножуємо якусь корупцію. Розумієте? Це правда. В приватній клініці є всі, все обладнання, є все так, як потрібно. І ви знаєте, деколи от прикро, коли ти дивишся на заключення, прийшов пацієнт, каже, от зробили тут лазер в вашій клініці, там то да то. Мені подивилися і написали просто так, міопія слабкого ступеня, без тих ускладнень. Тобто це зараз такий час. Я думаю, ми його переживемо. І все-таки державні клініки на сьогоднішній день, вони повинні займати приблизно 20% в ринку офтальмологічних послуг і 80% займають приватні клініки, як в Європі. Знаєте, от люди, які ухвалювали це рішення не приймати діагнозів від приватних клінік, ви кажете, що думають, що буде корупція, насправді вони не враховують одну річ. Для приватної клініки дуже важлива репутація, на відміну від... Звичайно, ви знаєте, коли я підписую професор Риков, то я 10 разів передивлюся, тим більше, якщо це в ТЦК, я передивлюся, дійсно, чи відповідає. Не можна нічого придумати і дописати, розумієте? Тому що це, бо це легко перевіряється. Об'єктивні дані, тобто тільки в тих комісіях немає обладнання, щоб його перевірити. В чому недолік. Але я думаю, що це час, він зміниться, і я думаю, що саме головне, що офтальмологія – це в більшості приватні клініки. І майбутнє не за державною офтальмологією, а майбутнє за приватною офтальмологією. Бо в нас хороші мережеві клініки по всій країні, розумієте? І хороші – це значить, хтось контролює, є власник, є, скажімо, міністерство, яке контролює якість надання допомоги і таке інше. І саме, що головне,
оця квота, яка буде надаватися, від населення, наприклад. І нам треба зробити, ну, за рік, скажімо, 70 тисяч оперативних втручань з приводу катаракти. То легше дати цю квоту і гроші приватній якісній клініці, чим побудувати нову клініку, так, навчити там фахівців, купити обладнання, інженерна служба завжди проблема з обслуговуванням і таке інше. І тут дійсно вигідніше в приватній клініці. Я працював 25 років керівником державної клініки і розробляв перший разом з Макумелою, в нас був начальник управління, господарський механізм в місті Києві. І, чесно кажучи, ми могли би це розвивати, але для цього треба обов'язкове медичне страхування, тоді буде все налагоджено. Так відійшли ми вже трохи від вікових змін, а у нас буквально лишилося 5 хвилиночок, тому давайте... Оперативне втручання при вікових змінах можливе. Тобто, якщо ви погано бачите зблизька, будь ласка, приходьте. Декілька варіантів мультифокальних лінз і трифокальні, мультифокальні. Ми це робимо і робиться так. Наприклад, вівторок одне око, в четвер друге око через один день. І ви на другий тиждень бачите вже все чисто. Про глаукому, коли людям уже після якого віку треба вже згадувати, що є така хвороба, бо ми пам'ятаємо, майже немає симптомів і... в тому числі при діагностичних оглядах звертати на це увагу. Про глаукому треба згадувати, коли вся сім'я зібралася на якесь свято. І запитати, чи хтось у нас був сліпий. Ти пам'ятаєш, та баба Ганька? Да, а від чого вона померла? І тут треба знати, коли треба показувати. Якщо в сім'ї є якісь проблеми із сліпотою, то обов'язково раз на рік показуватися офтальмологу. Незалежно від віку. Незалежно ні від чого, ні від віку. Є дуже хороші пацієнти. Знову таки, я на прикладі свого прийому, в мене багато профілактичних оглядів. Двоє діток вчора було у моєї знайомої Людмили. Чого прийшла? Запитую. Діти 100% бачать. А у неї мама погано бачить. Ну, понятно. А діткам уже по 7-8 років. Через те профілактичні огляди – це важливо. Зараз такі методики є, наприклад, оптична когерентна томографія. При короткозорості, близорукість, короткозорість, око збільшується, мінус 1, 2, 3, 4, 5, і сітківка розтягується. І оптична когерентна томографія чітко фіксує в мікронах товщину сітківки. І через рік ви приходите, і ми можемо подивитись на динаміку. І важливо. Я дітям із 12 років обіцяю, що ми повернемо зір 18 років. Ми чекаємо. Мій Тьома чекає. Але ми обіцяємо тільки тоді, коли бачимо, що товста рогівка, що нормальна сітківка і таке інше. Розумієте? Якщо ні, в мене минулий раз, Боже, яка біда була, хлопцю я заборонив займатися футболом. Він професійно займається футболом 13 років. Я йому кажу, ти м'яч береш на голову. Він каже, так. І я йому приклад з Олександром Юхимовичем Швецем. Він дозволяє говорити. Він грав в футбол і взяв на голову м'яча. І сітківка розірвалася. Все приварили, все нормально сталося. Але питання не в цьому. Це були такі чоловічі сльози. Розумієте, треба профорієнтувати дітей зразу. Я всіх запитую, ким ти будеш? Розумієте, буду програмістом. І чудово. І немає ні проблеми. А якщо ти будеш футболістом, це фізична нагрузка. Так, це правда. Дійсно, тут потрібно сказати мамі, плавання. Найкращий варіант. Дитина звикне до цього. Наступного разу, я спочатку для нього ворог, але я сказав правду, і я зберіг його психіку і батьків психіку. Це дуже важливо. Ну, плавання дуже корисне. Але це не так модно, як футбол. Боже, ну, всі ж хочуть стати неймарами. Найкрасивіші дівчата і хлопці – це ватерполісти, це синхронне плавання. Тобто... Ну, вони плечисти трохи, так. Ми вже відходимо. Нічого, зато гарний зір. Давайте ще от на завершення про катаракту, бо це якраз і є вікова хвороба. Так, це вона основне, з'являється. Що ми приймаємо в клініках. Да. Знаєте, катаракта, вона помолодшала. А вона ще не то, що помолодшала, а у нас вимоги до зору стали іншими. Раніше, вам вистачає зору? Так. А тепер уже це питання не підходить. Хватає зору, це може бути і 0,6, 60%. Але людина, коли вже бачить затуманення, і весь час хочеться так змахнути, наче хмарка на око, а вона не змахується. Це катаракта. Або вікова макулодистрофія. Це якщо у вас проблеми з судинами. Треба сходити до офтальмолога і поставити перший правильний діагноз. Ні один хірург із пристойних, із топових, кого я знаю, ніколи не казав, що завтра треба оперуватися. Тільки при швидкій допомозі. Ми завжди кажемо, подумайте, ми вам от сказали, що у вас і як у вас. І
як можна вирішити це питання? До кінця прийому пацієнт питає, а це боляче? Уже, значить, він думає про це. Аж в самому кінці, ну, відсоток, на жаль, 80 пацієнтів питає, скільки це коштує. Mm-hmm. Слава Богу, є 20%, коли там діти приводять батьків, і вони не запитують. Це ж не космічні гроші. І важливо, що катаракта, уявіть собі, при деменції, пам'ятаєте, ми говорили, коли людина стає виживати з розуму, то чим раніше зробити операцію з приводу катаракти, тим менше цієї депресії. Людина не боїться, вона бачить, розумієте? Вона не боїться десь ступнути і таке інше, взяти за щось гаряче. Через те катаракту треба оперувати раніше. Чому? Тому що менше ускладнень і технологічно простіше робити для хірурга. Хірург отримує від цього задоволення. Тим більше є зараз така, називається, лінійка. Що таке? Є кришталик штучний, оце око. Але щоб поставити, є спеціальні разові ножі, спеціальні віскоеластики, спеціальні касети і таке інше. І якщо це однієї фірми, ну там трошки дорожче, наприклад, але воно входить як в масло. Уявляєте, хірург оперує, отримує таке задоволення і результат, і у пацієнта менше тоді ускладнень і таке інше. Ну, у нас чудова робота, я її люблю, ми її любимо. Оцей колектив, ви знаєте, «Очі клінік», який на сьогодні він виріс вже третій рік йому. І мій учень Дмитро Васильович Жмурик, він професор, він власник, він амбітний хірург. Розумієте, офтальмологія – це хірургія. І кожного разу нове обладнання, нове обладнання, нове обладнання. І саме головне, це нове обладнання – треба освоювати за кордоном, навчитися працювати, через те нас чудова молодь, яка це робить. Знаєте, всі мої знайомі, кому я рекомендую відвідати «Очі клінік», я кажу, там таке обладнання, і ніколи такого ще не... Там такі апарати, на яких ще мені ніколи не перевіряли зір, тільки от в «Очі клінік». І от коли люди йдуть, і потім мені вже відзвонюються, кажуть, да, ти була права, там таке, що ми ще ніколи не бачили. Ну, це може бути, знаєте, колись моя мама дзвонить своїй сусідці із моєї дачі, каже, ой, Сергій, така дача, Галя. Ти такої ніде, як кращої не бачила. Кажу, мама, а яку ти ще бачила дачу твоєї сестри? Через те порівняння, можливо, не дуже велике. Ні, ну, я... Так що ходіть в приватні клініки, заходьте до нас. У нас чудова, дійсно, база кафедри Національного медуніверситету, і ми високо несемо це звання і знання. Дякую. Як звернутися в «Очі клініку»? Я дуже рекомендую звернутися. Василя Липківського, 16В, це адреса, і телефон 0800 333 707. Якщо навіть з вашим зором все, на вашу думку, в нормі, не забувайте про профілактичні огляди, бо вони надзвичайно важливі. Дякую, Сергію Олександровичу. Сергій Риков, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Залишайтеся на хвилі Київ ФМ, радіостанції найкращого міста у світі.